Вітаю глядачів телеканалу НТА. Це програма «Час діяти». Я Оксана Гнатишин у студії. Сьогодні говоримо, аналізуємо, порівнюємо діяльність двох міських рад. Зокрема, попереднього скликання і ту раду, яку ми обрали восени. Депутатів, до якої ми обрали восени. Прозорість, відкритість, ефективність структури і роботи. Про це хочемо сьогодні поговорити. Своїми думками побаченим поділиться Любомир Мельничук. У минулому скликанні очільник фракції «Свобода» у Львівській міській раді. Цієї каденції до ради вас у раді немає. Ви можете зі сторони проаналізувати ситуацію. Сподіваємося, що не заангажовано. Пане Любомир, «Свобода» не голосувала за рішення про обрання секретаря ради і постійної комісії. Чому? Чому? Насправді, у нас відбулося то, про що мріяли дуже багато нехороших олігархів місцевого розливу, насправді відбулося, «Свобода» втратила більшість, найбільшу фракцію в міській раді. Відповідно, зараз вони намагаються пропахати дуже і дуже багато своїх корумпованих рішень, про які вони мріяли попередніх 4-5 років. Хто такі вони? Зараз ми проаналізуємо і задамо собі питання, кому вигідні ті чи інші рішення. Отже, перше питання ваше стосовно обрання секретаря ради. Обрання секретаря ради і всіх комісій в Львівській міській раді, та й, зокрема, в Львівській обласній раді відбувалося дуже кулуарно, підкилимно. Вдумайтесь, «Свобода» зайняла третє місце в місті Львові і в Львівській області і не отримала ні секретаря ради, ні голів жодної комісії, ні заступників голів жодної комісії, ні секретарів жодної комісії. То саме відбулося в обласній раді. Голова обласної ради, заступники голови обласної ради, керівники всіх комісій, заступники і секретарів створила партія «Самопоміч» і їхні сателіти. Не легше було включити все-таки когось з ваших представників? А їм значно комфортніше і легше дерибаниться. Відповідно, для чого потрібні, ми хотіли отримати представництво в керівному складі, зокрема в бюджетній комісії. Тому що там йдуть всі кошти, які витрачають чиновники, і це можливість контролювати ці всі витрати. Ми знаємо, скільки кримінальних справ з попередньої каденції порушили проти чиновників садового, які тотальні розкрадання відбуваються. Ці справи так і стоять фактично на місці? Звичайно. Звичайно, що стоять. Звичайно, що є формальні відписки, все гаразд. Ми ж пам'ятаємо, скільки судовий роздав квартир суддям, прокурорам і чиновникам. Досить безглуздо би було від них вимагати об'єктивності і справедливості, але ми надалі, звичайно, будемо там з допомогою журналістів, в тому числі, висвітлювати позицію, говорити правду про те, що відбувається в міській раді. Отже, абсолютно кулуарно відбулося. От ви кажете кулуарно. Як пояснити глядачу, що означає кулуарно? Яким чином? Ну, по суті, другу людину в місті обрали без обговорення кандидатури, просто за, по суті, там півгодини до висунення сказали, от буде оцей чоловік. І за цього чоловіка проголосували «Самопоміч», всі сателіти їхні. І, відповідно, людина стала секретарем міської ради. Я не знаю, можливо, це непогана людина. Але я думаю, що депутатський корпус і громадськість могла би хоча б день обговорити ту кандидатуру. ВО «Свобода» має, перепрошую, 8 чоловік у Львівській міській раді. З ким ще ви можете, безпосередньо ця політична сила відчуває підтримку? Ну, насправді, головна підтримка і головні союзники наші – це звичайні виборці, звичайні люди, які постійно, але вони не проголосують, постійно приходять на засідання сесії Львівської міської ради і своєю присутністю тиснуть на прийняття тих чи інших рішень. Тому що в попередній каденції ми на першій ж сесії скасували будь-які обмеження і зараз будь-яка людина може прийти і потрапити на засідання сесії Львівської міської ради. Проте ми вже чуємо, що одні з перших ініціатив від новообраної каденції – це є
пропускний режим, пропускний режим і заборонити людям заходити в міську раду, бо, мовляв, багато незадоволених, люди поприходили з фронту і, може, навіть з собою щось принесли. Тобто хочеться перетворити це все в такий собі закритий клуб. Наскільки прозорою є ця каденція? Ну, ви зрозумієте, вона не може бути прозорою за визначенням. Бо коли є оцей чиновницький апарат, який очолює голова партії «Самопоміч», Садовий, і, по суті, реалізовує і використовує наші з вами кошти, його контролювати мали би представники громади. Стояти з палюгою і дивитися. І вказувати на ті всі моменти корупційного характеру. Але що відбулося? Відбулося, що той, хто має всю повноту виконавчої влади, отримав повністю підконтрольну раду. І рада мовчки сидить, на кнопки голову поопускають, тиснуть. Потім, правда, розходять, виходять, говорять там різноманітні коментарі про там європейське місто, про допомогу діткам, ну і всякі такі... Така зовнішня картина, фасад. Солодкоголосі пустослови. І в мене просто дуже постійно виникає питання, от коли оце чую, оцю фальш і лицемірство в тій такій європейській обгорці, в мене завжди виникає питання, а може би ви відповіли, для чого ви, наприклад, просто на передостанній сесії, тобто корумпована сесія, яка таких корумпованих сесій не відбувалося в Львові вже, напевно, десь може років 10, не знаю. Просто двома голосуваннями, по суті, близько 200 мільйонів позбавили бюджету. Перше, приватні фірмі «Леополіс», може, знаєте, такий є готель фешенебельний, дорожезний, просто подарували 1 мільйон євро, списали заборгованості. Друге, початок Городоцької дали можливість будувати великий такий житловий комплекс, і там буде дуже багато новобудов, тобто без конкурсу, без аукціону, без викупу земельної ділянки. Просто змінили цільове призначення, яке, не помиляюсь, Городоцька, 49. Перед самим Новим роком, коли всі, по суті, вже готуються тихенько, і нічого, і всі забудуть, тому що, ви ж розумієте, людина не має, по суті, от львів'ян, який нас дивиться. Він не вникає. Він не вникає, і в його баченні всі політики, всі чиновники, вся державна влада, злодії. Все одне кодло. Так. Злодії і кодло одне, яких вони ненавидять. І, в принципі, я їх дуже сильно розумію, тому що їх постійно дурять. Але є ж конкретні речі. Ну, «Свобода» не голосувала і утримувала оці позиції стосовно тих корумпованих питань протягом всієї каденції. Натомість, ви ж знаєте, що до виборів всі підконтрольні ЗМІ олігархам чи керівникам партії, тих чи інших, в один голос що кричали? Міська рада корумпована, розкрадають, крадуть. Ну, вон перша ж сесія, конкретно говорю. І ці всі гарні і милі хлопчики і дівчатка, які поводять себе нібито по-новому, тихенько тиснуть на кнопку, що їм говорить голова партії. Пане Любомире, я хочу, щоб ми послухали коментар Соломії Саврук, яка є головою правління Комітету виборців України, громадської організації. Декілька слів, і ми повертаємось у студію. Ваш коментар. Доволі багато нових облич у міській раді, в обласній раді, і відповідно ми розуміємо, що молоді політики, вони поки що придивляються до тих інструментів, які вони отримали, і до того ресурсу, до якого вони зараз мають доступ. Зараз маємо ситуацію, коли нові фракції у раді, зокрема нові обличчя, намагаються бути публічними і ближчими до виборців. Вони розповідають про свою роботу, вони використовують для цього активно як і соцмережі, так само. В цьому є відмінність від попередніх депутатів і попередньої міської та обласної ради. Тут вони намагаються бути більш прозорими. З іншого боку, якщо говорити про сам механізм формування чи то комісії, чи виконавчого комітету, то я не бачу тут принципової відмінності порівняно з попередніми. Наскільки ви згідні з такою думкою про більшу відкритість сьогоднішньої ради? Ну, насправді, дуже би хотілося вірити в те, що говорить експерт.
Але коли, по суті, головною, першою з ініціатив – це давайте поставимо шлагбауми, точніше, поставимо, зробимо пропускний пункт і не будемо пускати не то, що на сесії, а навіть не будемо пускати в міську раду, тільки по якихось там попередніх процедурах, напевно, що говорить трошки про інші речі. Тож ще дуже важливо згадати нашу ініціативу, яку ми ще запровадили були в попередній каденції, це створення громадської ради при виконавчих органах Львівської міської ради. От нам за допомогою різноманітних меседжів пробують вкласти в голову, що у нас саме відкритий мер, у нас саме відкриті чиновники. У нас все прекрасно, але Львів чуть не єдине місто, яке не має при Львівській, наприклад, міській раді, немає утвореного громадських рад. Тобто чиновник тихесенько собі підписує в межах своїх повноважень, потім виникають скандали з будівництвами чи скандали з розкраданнями. Депутатський корпус, наприклад, оцієї каденції. Я взагалі не пам'ятаю, до речі, повертаючись, чи протягом всіх сесій, які відбулися, чи більшість депутатська хоч якесь критичне зауваження зробила до нашої влади. Все прекрасно, все чудово, дякуємо вам, ви найкраща влада. От для того ми обирали депутатів, щоб вони були такими собі мовчазними кнопкодавами. Повертаючись до громадської ради, та ініціатива, яку ми запровадили, і про що ми наполягали, щоб при Львівській міській раді була створена громадська рада. Там якісь конфліктні, я знаю, ситуації. Так, тому що дуже легко говорити про відкритість, а коли приходиться реалізовувати ту відкритість, іншими словами, впустити до кабінету і показати всі документи. Там не просто покатака, а показати документи. Показати документи представникам громадських організацій, тож вушка то повилазить. Ми ж то бачимо, які корумповані рішення приймаються в стінах Львівської міської ради. Ви розумієте, цей котел, який бурлить вже не один і не два роки, як його не пригладжуй, як його там не пробуй завуалювати, але він ж рано чи пізно дасть тріщину, і все, про що ми говоримо вже не один рік, воно ж вилізе назовні. Як на вашу думку, чи вдасться реалізувати цю громадську раду? Чи це буде тягнути? Насправді це буде дуже важко, тому що будь-які громадські ініціативи, їх привикли переводити в розряд, там прийшли люди з якимись пікетами, добре, ми зробимо відповідну громадську там, комісію якусь, ми з вами зустрінемося, поговоримо, там через 2-3 дні зустрілися, переговорили, і все. І вже людям надоїло ходити. Чиновники потирають руки, ще одні відстали від нас, і так далі. Але коли чого вимагає громадське? Щоб зробити системну роботу. Тобто, щоб засідали громадські ради при, ну, знову ж таки, скандальній забудові. За кожною скандальною забудовою в місті Львові стоїть підпис чиновника садового. Псячої будки збудувати не можна, тому що вони видають так звані містобудівні умови і обмеження. І коли вони пробують перекидати, що це, мовляв, все Держбудконтроль робив до того, це абсолютно неправда. Тому, наприклад, допустити громадську раду до департаменту містобудування. Показати, які ми плануємо давати дозволи, хто до нас звернувся, де хто хоче будувати, яка репутація в тих чи інших фірм. Це ж, покажу, повилазять різноманітні вушка. Я думаю, що дуже тяжко буде доступитись до цієї інформації. І побачимо, що багато родичів, чиновників зав'язані в тому бізнесі. Дуже багато фінансових потоків проходить через кабінети міської ради. І, відповідно, є дуже сильний спротив. І, думаю, дуже важко буде представникам громадських організацій добитися справжніх повноважень. Вони ж що придумали? Вони хочуть зробити нібито, надати одне місце в виконавчому комітеті, який теж сформувався абсолютно кулуарно. Ну, знову ж таки, один з головних менеджерів, однієї з лідерів будівельної сфери в місті Львові війшов виконком. Тобто заступником садового став колишній бізнесмен, який є лідером по будівництву в місті Львові. Це ж теж так легенько замовчується. А є ще одне місце вакантне, от вони кажуть, давайте ми когось там
запровадимо в виконавчий комітет. І таким чином від вас відкупимося. Відповідно, буде там один голос якогось громадського діяча, а я підозрюю, що цей громадський діяч ще й бажано, щоб був підконтрольний Садовому, буде знову створено ілюзія відкритості, де буде казати, там у нас навіть вон в виконавчому комітеті представники громади є. Ну, про що ви говорите? Пане Любомире, ну не штука критикувати, який вихід? Що роблять ваші депутати, які, як ви кажете, бачать певні проблеми в цій ситуації? Ми зараз працюємо над запровадженням електронних петицій, щоб львів'яни могли вже через інтернет свої якісь проблеми чи своє бачення розвитку міста заставити депутатів хоча б розглянути, не проголосувати за чи проти. Але я би хотів звернутися до львів'ян, ну, хоч раз прийти і подивитися на сесію Львівської міської ради. Не дивитись вдома по телевізорі. Поки ще шлагбаум не поставили. Поки ще, так, та, не поки ще я розумію, що в кожного є своя робота, але в кого є якісь проблеми, чи в кого є якісь запитання, то кажу, поки є ще така можливість прийти подивитися, як воно все відбувається. Ні, як воно в новинах потім показують, а як воно насправді відбувається, де кажу, де дуже багато бруду, де дуже багато нечесності, де потім включаються телевізійні камери, ті люди перетворюються зовсім на інших людей. Дуже багато бруду, фальші, саме через то люди ненавидять. Ні політиків, ні чиновників. От якраз наше завдання є... Цифра мене така злякала, дякую, 50 мільйонів гривень на премії чиновникам. Це... Ну, це, на фоні війни, воно так дуже ріже ухо і око. Нововведення, які, то, про що мріяв Садовий, відповідно, Свобода не давала цього зробити. Вони ж собі по 400% премії повстановлювали. Рай наступив для чиновників в Львівській міській раді. Це не єдине. Ви також критикували рішення. Бюджет 2016-го, маємо ще буквально хвилину десь в цьому керунку такий коментар. Бюджет є абсолютно несправедливо з нашої точки зору. От ви вже говорили про премії чиновник. 400% премії чиновникам встановлювати на фоні по суті тотального зубожіння, не найбідніші люди працюють в Львівській міській раді. Я зараз говорю про керівний склад і про вище керівництво. Знаєте, на попередній каденції, коли нам Садовий про то говорив, що там наші керівники там, департаментів, відділів, вони ж потребують дуже височезних зарплат, то ми десь так жартували, що їм навіть платний вхід поставити в міську раду, вони все одно будуть ходити, тому що вирішують то свої підкилимні питання, лобіюють, це все зводиться відповідно до головного керівника міста. Більше, чому ще ми не згідні з бюджетом? Ми бачимо, що цей бюджет передбачає збільшення податків. Цей бюджет передбачає надходження в скарбничку міста виключно, по суті, з кишень львів'ян. Тобто ми бачимо, що чиновники збільшують собі зарплати, ми бачимо, що держава, по суті, всю відповідальність перекидає на простих львів'ян. Ну, це одне рішення з останньої сесії. Тепер всі, хто має квартиру більше 60 метрів, і особняк більше 120 метрів, це вже вважається розкішю, відповідний податок треба платити. Знову ж таки, то, чого ми не... Тобто двокімнатні квартири тепер також як розкіш. Двокімнатні квартири, так. Дякую за розмову. Я думаю, цю тему можна також ще ширше і довше розмовляти. Хочеться все-таки, щоб ми, попри критику, мали можливість впливати. Політики, громадськість мали можливість впливати на процеси, які відбуваються на Львові, на Львівщині. Безперечно, але тут дуже важливо, щоб нас все ж таки почули. Тому що оце зачарування телевізійним солодкоголосим образом насправді нічим добрим не закінчиться. Щоб нас почули. Це резюме. Дякую ще раз, пане Любомир. Програма «Час діяти» на телеканалі НТА. Ми щодня з вами.